Доброго ранку. Ми знову їдемо в Київ. Ми зараз в потязі. Так. Круто. А то нам їхали в машині. Так, і дивіться, що на дворі. Ми вражені. У нас вже давно снігу немає. Бульбашки. А тут повно снігу і ще в селах. Там є бульбашки. Так, є бульбашки, добре. Дивіться, скільки снігу. А вже весна. Ось тут відкриваю лазово. Ми їдемо плазово, ми доїдемо до лікаря. Ну, також у нас є певні справи в Києві. А то лазово. Дивіться, як гарно. В потязі дуже зручно, можна поспати. Клас. Зараз будемо снідати. Так. Так? Так. Ось такий у нас сніданок в потязі, класика жанру. Клас, любимо рісину руколу і кріп. У нас гірочки кислі є. Є салати з морської капусти, сельця, язик, все вдома зробили. Булочки такі є класні. Рукола мені попався в рот. Ну, правильно, треба їсти. Вон, дивіться, які у нас чай нам принесли. А в мене мій клубик чуть не зламалися. А на дворі, ой, ви так бачите, яка справжня зима. Новий рік. Миколай, Різдво. Точно, Миколай, Різдво. Правда, поїдемо колядувати в Київ. Смакота. Ось так ми їмо. Тато. Да, тут їхати пару годин. Як настільки краще, ніж їхати маршруткою або машиною. Ми дуже любимо потяги, любимо далі їх обожнює. Він дуже просив поїхати потягом. Тому ми поїхали потягом. Круто? Клас, смакота. Їж, тато. Бери, що хоч мою булочку, хліб. А на серцях там юшечка, може десь болить. Хоч нога? Так. Ось ми вже під'їхали до Києва. Ось наше Дніпро. Ці будиночки. Ось ось якісь кораблики. Ось. Це Михайлівський, да, так видно? Це лавра. Це лавра, мабуть, да, так лавра видно? Я спробую вам трохи збільшити. Тоді там нічого в Києві лікарні. Ой, як круто. Тоді я. Це ж Арсенал. Не знав. Круто. А, да, це ж. А потім пам'ятник. І Софії, і Ангелінки. О, так, ще дерева трохи в снігу. От вони, бачите, Ангелінка. Трошки засніжені. В Києві. Гарно. Унікальні кадри. В кінці березня. Сніг в Києві. Так. А в тому році ще був в кінці травня, в кінці квітня. Ось так вони виглядають, ці хлопці мої. Вже поїли, вже доїжджаємо. Через 5 хвилин вже будемо тут в Києві. Ось ми вже в метро їдемо, зараз підемо гуляти в центрі. Так, хлопчик, тобі не страшно? Ні. Дуже мільйон разів катався. Ось так, тут останеться театральними. Зараз виходимо прямо в центр. Наш тато пішов по справах, а ми зараз трошки погуляємо. Так, ось ми вже приїхали в центр. Ми хочемо попасти в Любомира в ЦУМ. Бо я, чесно кажучи, коли тут жила, то ще я жити блюднюнька. То ще він якраз був на ремонті, ось там він цим знаходиться. Це станція театральна, там золоті ворота, там театр імені Шевченка, дуже класно. Скучаємо ми за цими місцями. Ось такий наш Київ. Також, до речі, театр, чому два театри ми такі не були. Да, Любчик? У нас поки трошки є часу до Києва, до нашого лікаря. Ви бачили першу крамничку і такі класні тут. Дивіться, які ретро-машини. Супер. Вам видно? Палички клуби. Вам видно? Так. Круто. І всі інші машинки. Вони такі круті, якісь ретро-машини. Вау. Дуже класні. І ще клуби тут. А ось літаки. Тобі літаки видно? Дивіться. Воно
Ми їхали. На якому? Дай подивимося. Це локомотив? Ось локомотив, так. Так, це на ньому їхали. На ньому? Ось дивіться, які катери. А це книжковий нібито магазин. Колоби. Дивіться. О, фортеця справжня. Ось справжні колоби. Так. Ось такі фігурки. Дуже цікава вітрина. Так, не будемо рекламувати. Он це книжковий магазин, так. Ідемо далі. Підійшли до вулиці Хрещатика. Ось цей ЦУМ, який ми прямуємо. Ось такі. Ми тут ще не були з часів Майдану, насправді. Так. Ось така наша вулиця. Арена Сіті. Круто. Дивіться, який тут пожвавлений рух. А ми будемо переходити дорогу. Пішли? Давай руку. Руку. Перехід дозволено, нам повідомили. Перехід? Стоп! Це 12 секунд наш є. Час. Все, забігай в ЦУМу, туди в ці двері величезні. Якщо він відкритий, бо ми ще зранку приїхали, може відкривається пізніше. Не знаємо, подивимося. З 10-ї години. Оце прикол, люди. У нас. А ми так спішили. Румер, тоді ще погуляємо, він ще закритий. Пішли погуляємо, бачите? А, хоча універмагу так, універмагу. З 10-ї години. А нас на годиннику зараз, вам видно, без 10-10. Так що у нас є 10 хвилин погуляти по Хрещатику, але нам потім треба спішити до лікаря. Так, ось ми підходимо до КМДА. Проходь вперед, Любомир, проходь. Так, Київська міська адміністрація. Любомир біжить. А подивись, це таке синє, зелене і жовте. Що там таке? Подивись, що там написано. Будемо зараз фоткатись. Ми тільки знімаємо, нічого ще не фотографували. Так, то Хрещатик станція, Макдональдс. Нічого цікавого. Ось, дивіться. Любчик, іди підійди до Київ. Що там написано? Іди підійди. Ось, бачиш, до цього надпису? Там написано Київ. Київ! Стій, Любчик, стій, попозуй мені. Покажи мені. Подивись на мене. Чіс! Чіс! Молодець, я себе ще пофоткаю. Класика МДА наша. Любчик, ку-ку! Ось ми під'їхали, зараз вже будемо підійматися на Вахмадет. Оце центральний РАЦ. Тобто була це дружина. І, в принципі, центральний в Україні, це в Києві. Так, ми, до речі, тільки що їхали тролейбусом. Так. Пішли. Так. Ми тільки що приїхали з тролейбусом. Зверніть увагу, що квиток коштує 8 гривень. Однаково, що в маршруті, що в тролейбусі, що в трамваї, видно чи не видно. Ой, тролейбус, трамвай. Ми трошки здивувалися, і метро, все по 8 гривень. Щоб ми нікуди не запутувалися. Ми не спішили, ми, в принципі, ще наш час є, ми не спішимо, тому і на тролейбусі під'їхали. А це ми зараз піднімаємося в Охмадит. Хто ще не був, не бачив, ми трошки вам покажемо, як він виглядає. Ми, правда, йдемо не з центральної сторони. Любчик, іди за мною! Ми заходимо з його вже кінця, просто наше відділення якраз знаходиться останнім. У нас педіатрія, ми йдемо в педіатрію. Ось так це все виглядає. Ми зайшли на територію Ахмадиту. Ось тут. О, Smart with Art. Ось тут такі корпуси. Майданчик. Ну це не той майданчик, і то все корпуса Ахмадиту. Він така велика територія. Досить так, там різні аналізи здаються. Друзі, хто може чув, може бачив. Оце наш, це славнозвісна будівля, нова будівля Ахмадиту центральна, яка ще будується. Там частину вже використовують, наскільки я розумію, приміщення. Частину ще будують. Наш відділ ось такий маленький, двоповерховий. В самому кінці, останній, там є майданчик наш. Третій корпус номер 13. Клас! Ми тут колись лежали. Якось вам розповімо цю історію. На каналі «Мама Алергіка» ми вже розповідали. Але, може, з вами поділимося, з підписниками на бабасіках. Так, якісь труби тут. Ого, якесь будівництво тут іде. Клас! І сніг лежить, круто!
Так, зараз ми йдемо просто на консультацію до нашого лікаря. Ми з нею постійно по телефону спілкуємося, але зараз хочемо до неї підїхати. І квіти, де квіти? Так, вон там. Там є квіти? Зараз глянемо. Та сніг! Та там сніг! Дивіться, сніг трохи прилітає. Якось було в центрі тепліше, тут трохи прохолодніше. Але, тим не менш, ти як, ідеш як хто, як краб? Лівчик іде як краб. Ура! Клас! Так, вже будемо підходити. Давай, пішли. Можливо, знімемо трошки всередині. Ось тут такий майданчик є. Да, бажаю нікому не потрапляти в Охматдит, але якщо у вас якісь є такі трошки питання по здоров'ю дитини, то краще, ну, кращих спеціалістів, ніж тут, ми не знайшли. Корпус номер 13. Класно, що ми йдемо просто на консультацію, що ніхто лежати не буде. А ось Любомир Крабік. Любомир щасливий. Якщо у вас якісь є питання по Охматдиту, пишіть, звертайтесь, будемо консультувати. А ось наш майданчик. Класний. Трошки буде гірша якість, знімаємо телефон, ми зараз в Охматдиті, нам будуть робити прик-тест. Так, Любчик, ти не боїшся? Ти сміливий, ти вже знаєш? На ручці ти такі, да? Будуть такі царапинки робити, перевіряти, як тебе там алергія розвивається, так? Ось таке наше відділення, ось тут ми таки чекаємо. Дуже багато людей, просто дуже багато, ну що це? Ну, не знаю, так. Не бери тільки в ручку. Головне, щоб зубами. Головне, щоб ти не хвилювався. Так? Зубами треба так прик-тест зробити. Нам зробили прик-тест. Ти такі маленькі хоробри. Давай подивимося. Пішли поміряємо там зараз. Ось такі нас робили. Пішли до лікаря. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли, біжи вперед. Біжи вперед, давай, давай. Ти поміряємо. Ось це лікар. Так, друзі, ми вже вийшли з нашого відділення, нам зробили прик-тести, ми поспілкувалися з лікарем, круто, а на дворі почав падати сніг неочікувано. Хоча, в принципі, так тепло, не холодно. Там видно, що сніг падає. Бачите? Сніговий дощ. Ну так, мокрий сніг, кажуть, сніговий дощ. Ми поспілкувалися. Хто знає, хто не знає, у нас алергія в Любомира. І до алерголога в Охматдиті ми зверталися, ми колись тут лежали. Ми вже її гарно знаємо. Були на просто на консультації чергові, ми тут уже рік не були. Спілкувалися тільки по телефону. І ми зробили прик-тест і перевірили. Нас, на щастя, наші алергени не змінилися. Вони, правда, нікуди не ділися, але вони не дінуться. У нас є алергія на кліща домашнього пилу. І все, бо ми думали, що, ну, не то, що подумали, просто вона могла розвиватися. Але ми її активно лікуємо. Ми приймаємо певну терапію. Про це, можливо, якось знімемо окремо ще відео, або шукайте на «Мама алергіка» каналі. Ми про це вже розповідали. А зараз нам трошки розповіли про наші симптоми, що нам робити, що нам не робити. Любчик, повернись до мене передом, знімає твій рюкзак. А, ти краб? Ти краб? Я не краб. Тепер хочеться розслабитися, зайти десь покажеш. Да, зараз підемо десь поїмо. Щось смачненьке, може не смачненьке, щось гаряче. Та й будемо вже скоро їхати назад, ми знову їдемо на потязі, як Любчик і хотів. Так що ми вже зробили головне, що хотіли, там деякі справи у нашого тата були. Він теж половину вже вирішив, так, тато? Так. Так, половину ще ми будемо зараз в процесі вирішувати. Ось так ми щасливо з'їздили в столицю. Так, да, ви бачили, що таке прик-тести. Яка страшна штука. Але Любомир вже не боїться, він взагалі. Ой, насправді ми вражені, тому що ми приїхали, ми спеціально приїхали в середу серед тижня, щоб не було це на понеділок чи кінець тижня. Думали, що не буде людей, дуже багато людей, причому ну, з дуже маленькими дітками. Тобі, там 6 місяців, 7 місяців приїжджали, декілька таких діток було. Ну тут просто педіатрія. Тут не тільки алергологія. Ми вже тільки що пообідали, зайшли позаду хату в Києві, ось така вона в центрі міста. Ми шукали атракціони, були в одному торговому центрі, в іншому. В Сумі були, але так і не знайшли.
Сум дуже крутий і гарний, але дитячого центру там, на жаль, немає, тільки дитячі магазини. Любчика, покажи свою ручку, прик-тести покажемо, які зараз, що там залишилось. Ось так вони виглядали, дивіться. Тут підписано все. Ой, нічого не видно, чекай. О. Так, тільки дірочки. Ну, да, все круто, зараз все зійшло. Не каже Любчик, вже не чухається. Круто, підписано все. Ну все, вдягаємося, ми вже йдемо. Вже потяг через півгодинки буквально буде їхати наш. Але, так що... но, я перелякаюся. Перелякаюся? Та ти таки малечинка, я в шоці. Любчик, не кричи, зараз прийде. А ми чекаємо тату, тато прийде сам кавер, переживає, що потяг поїде без нас, так? Віде якийсь сніг, відвернись, так. Ось наш вагон там в кінці. Такий гарний сніг. Сьогодні 27 березня. О, до речі, Київ написано. Нумерація вагонів починається з західної сторони. Ай, на нас падає! Круто! Dear passengers, your attention please. Train 720, Kyiv, Kharkiv. Чекаємо нашого тата. Ти переживаєш? Не переживай, зараз ми їм подзвонимо. От там бачили лейки. Друзі, ми вже повертаємося додому. Мама вирішила пофарбуватися на дорожку. Я буду бачити машину. Так, Любчик там щось бачить. Ми також можемо світити. А, це ми проїхали по мосту. Зараз сніг. Погода паскудна сьогодні. Ми на місту. О, дивіться. Наша мама купила помаду. О, вихваляється. Так видно? Проверни тільки і прокрути. О. Якийсь такий колір цікавий. А тепер на губах? Не ця. Ну гаразд. Словом, поїздка вдалася. Ми вже встигли попити какао із кавою. Ну що, майже все встигли. І що не встигли, то ще приїдемо. Не так далеко від нас насправді їхати. 4 години потягом або 2,5 маршруткою. Ми вже грали щойно в ту я гру, покажи. Ось така гра. Відгадував, такі нас були. Тато був троян. Ага. Такі слова. Зараз будемо грати в доміно. Також. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал. Бабасики!